Джамала разом зі своїм чоловіком Бекіром Сулеймановим вирушила у відпустку. Подружжя змогло на кілька днів вирватися з Києва на Кіпр. У мікроблозі виконавиці з'явився зворушливий знімок із чоловіком. На фото закохані позують на тлі бананової плантації. Раніше Діор представив лімітовану колекцію скейтбордів. Тепер же модний будинок взявся за інший спортивний інвентар. На своїй сторінці в Instagram Діор опублікував інтригуюче фото, на якому зображений велосипед з логотипом Діор. А сама публікація супроводжена лаконічним підписом «Coming soon» – «Скоро». Ніколь Кідман в компанії Коліна Фаррелла з'явилася на червоній доріжці в Лондоні на прем'єрі фільму, в якому зіграла головну роль. Кідман справила просто фурор, вибравшись для виходу в світ сукню-кольчугу. Критики вже присудили їй номінацію «Найкращого вбрання тижня». Шедевральну сукню від модного дому Прада створено сотень пайеток легкого металу і оброблено декоративним склом та кристалами.